Під марш Мендельсона урочисто до зали входить наречена з планшетом в руках. На відеозв'язку її майбутній чоловік. Володимир у військовій формі після запеклих боїв під Київщиною продовжує службу. Були такі моменти, що зв'язку не було. Пройшли це, слава Богу. Після пережитого батькам Володимира таке свято до душі. Син із Софією вирішив одружитися, що не звільнили Київщину, хоча пропозицію зробив дівчині ще рік тому. Нам вже було все рівно, яка дата, який там лунний місяць, що там правильно, неправильно, нам треба було вже тут і зараз. І який у вас настрій? Польовий. І ось довгоочікувана мить. Прошу відповісти вас, Володимир. Так. Прошу відповісти вас, Софія. Так. Шлюбний бум у відділі реєстрації пов'язують саме з війною. Чоловіки воліють захистити права своїх жінок і дітей. На цивільні відносини жодні пільги військових не розповсюджуються. Дуже багато людей, які проживали разом, але не були в шлюбі. Зараз їх забирають чоловіків на війну. Ми зразу в той же день реєструємо, видаємо свідоцтво. А от якщо чоловік вже на передовій, зробити це можна онлайн, як Софія з Володимиром. Для цього військовому потрібно звернутися до командира. Одружитися, все. Ти ж скажи, що він тебе запитав, чи ти дійсно хочеш. А, звичайно, запитав. Сказав, це ж на все життя. Кажу, а що робити? Треба. Це і потрібно зробити, тому що якщо якусь інформацію навіть дізнатись там в частині і так далі, одне діло, якщо це питає просто дівчина, а друге – це вже законна дружина. Мати нареченої витирає сльози і говорить, готувалася до геть іншого донченого свята, але через війну весільні сукні й пишні бенкети втратили сенс. Ось ця війна нам показала те, що в нас немає часу особо роздумувати, щось відкладувати. Наречені ж впевнені, свято попереду, хай лише закінчиться війна. Я хочу вінчання зробити. Ходити до церкви. Хочемо в день перемоги. Юлія Бабак, Артур Переханян. Телевізійні новини CBN.